ми знову прийдемо до вічного вогню. Рукам ніколи пам'яті не стерти про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишився в обіймах смерті. Ми знову прийдемо до вічного вогню, і з нами прийдуть і онуки, і діти, щоб ветеранам до землі вклонитись, щоб вшанувати їхню сивину. Нехай Господь дарує їм літа, тепло і затишок, щасливі дні безхмарні. Нехай щороку зелень молода стеляє килимом стежки у завтра. Стільки зим, як відгримів той бій кривавий. Вони ще там, на полі слави, у хлім їм мертвим і живим. Их кровь олеет на плацах маками, трава поникла, где дети плакали. Дети войны, боль отчаяния, и сколько надо им минут молчания. Yeah!
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що не бачите, що той хлопчина і он цей хлопчина героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він: мамо, я так тримала, так оберігала, так ніби знала, ніби відчувала. І все ж пішов. За іншу битись, мамо, мені залишив вічну рану. А я казала: сину, іди додому, бо там гинуть. А він мені: неправду, мамо, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я чекала, так чекала, ночами сльози проливала. Він прийде, я вірила, я знала. І він приїхав, не колись, а нині. Виходжу я, моє дитя, у домовині. Як справи, синку? Ну, скажи, як справи? Чому мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? О Боже, ти такий холодний, живіт запав, напевно, ще й голодний. Вставай, ти будеш так лежати? Втомився, мабуть, хочеш полежати. Вставай, я стіл накрила, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син – герой. Герої не вмирають. Прощались.
Девушки,
мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый, быть может, это место для меня. Станет день и журавлиной стаей, я поплыву такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи заклиная всех тех, кого оставил на земле. Кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Thank you.